Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ. З вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 2. Досліджуємо склад числа 8. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Виклади 8 кружків. Переміщуючи кружки зліва направо, досліди склад числа 8. Склади відповідні рівності на додавання і віднімання. Ну що ж, зараз нажми на паузу та візьми з собою математичний матеріал. У тебе там повинні бути кружочки. Та викладай разом зі мною. Поїхали! І так викладаємо кружочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер переміщуємо кружечки, як нам сказано, зліва, ось наше ліва, і ось наше право. Зліва направо. Поїхали. Перший кружечок. Скільки у нас тут кружків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 та 1. Отже, числа 7 і 1 – це склад числа 8. Але нам задали ще складати на віднімання вирази. Ну, давай, скільки у нас було кружечків спочатку? 8. Відняли ми скільки? Забрали? 1. І залишилося угорі у нас 7. Все дуже просто. Беремо наступний кружечок також. Скільки у нас тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тут у нас 1, 2. Тобто 6 додати 2 буде 8. 6 і 2 – склад числа 8. Так, віднімаємо. Знову було 8. Від самого-самого початку було 8. 2 ми вже відокремили. Залишилось у нас 6. Поїхали далі. Ще один відокремили. 1, 2, 3, 4, 5. І унизу 1, 2, 3. 5 і 3 – числа, які є складом числа 8. На віднімання. Було 8 усього спочатку. 3 ми вже відокремили. І залишилося 5. Так, далі. Ще один переносимо. 1, 2, 3, 4 угорі. І 1, 2, 3, 4 унизу. 4 додати 4 – 8. Було спочатку 8. Відняли 4 кружочки, відокремили. І 4 залишилося. Наступний. Уже вгорі у нас залишилось 3, а тут 5. Отже, 3 і 5 дорівнює 8. Віднімаємо. Було спочатку 8, відняли 5, залишилось скільки? 3. Так, ще один прибираємо. Тепер вже залишилось 2, а внизу у нас вже 6 кружків. Тобто 2 і 6 – склад числа 8. Від 8 кружечків ми вже забрали 6. Залишилося 2. Так, ще один переносимо. І тепер у нас угорі лише один кружок, а унизу аж цілих 7. Це дорівнює 8, якщо додавати. Тепер на віднімання. Було 8, відняли 7, залишився 1. Ну і 1 ми теж переносимо. Все, наше число 8 склалося. Сподобалось відео? Став лайк. Обов'язково підписуйся на канал, якщо ще не підписаний. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. А я з усіма прощаюсь до наступного завдання.